у новому сезоні. У сніданку з 1 плюс 1. Хто володіє інформацією, той краще розуміє світ. Про що мовчить ваш кіт? Знайдемо спільну мову з усіма. Як погода впливає на ситуацію на фронті? Коли погода – наш союзник. Соціальні проблеми і як їх розв'язувати? Як діяти? Куди звертатися? Пояснимо все. Що незвичне можна приготувати зі звичних продуктів? Зробимо все легко, швидко і смачно. Усе важливе на ранок, аби бути готовим до нового дня. Сніданок. Це про наше реальне життя. У будні з 6:30 на 1+1 Україна.